хвилинка песимізму у нас, власне кажучи, з'являється у контексті нової публікації провідного американського видання The Washington Post. Велика стаття про Росію, знову ж таки, вийшла у Вашингтонській газеті, одній із найпопулярніших і авторитетніших якраз у контексті аналізу світової політики у США. Ну і, власне, Washington Post вийшли із публікацією про те, що в російських елітах відбувається консолідація і певне накопичення навіть впевненості на тлі того, що на Заході не можуть вирішити, як їм далі бути, як їм боротися з Росією, наскільки тривалою буде ця війна і скільки ресурсів потрібно буде на неї витратити. Ось ми, власне, бачимо цей текст, опублікований у The Washington Post під заголовком «Росія демонструє впевненість, шукаючи нових альянсів, аби підірвати Захід». По тексту цієї статті стає зрозуміло, що, власне, якраз автори її звертають увагу на ті ризики, які з'являються зараз перед Вашингтоном, перед Білим домом і американськими політичними елітами, та взагалі перед елітами об'єднаного, якщо можна назвати об'єднаним зараз, цивілізований Захід, Європейський Союз, членів НАТО, якраз, власне кажучи, всіх учасників цієї коаліції умовної проти російської загрози, проти російської агресії. Хоча зараз ми бачимо, що єдності у цій коаліції бракує, як бракує політичної волі, аби підтримувати Україну системно і в тих обсягах, які дали б можливість якраз українському війську розгортати наступальні операції і переламувати сценарії, які зараз розгортаються на фронті, перебирати ініціативу на свій бік з боку, власне, забирати її в агресора з боку російської окупаційної армії. Отож, пишуть автори американського видання про те, що зараз минає все більше часу від початку російської агресії, і були моменти кризові у Москві, були моменти зневіри певної у своїх силах, коли не було зрозуміло, як діяти далі. Однак саме слабкість і нерішучість Заходу дала можливість Москві і Кремлю переосмислити ситуацію. І зараз уже зажевріла надія у Кремля, що вони зможуть бути більш, скажімо так, витривалими у цій війні, в цьому протистоянні, і взяти, що називається, втомою і змором, як кажуть на Росії, своїх опонентів із Вашингтона в першу чергу, але не тільки. Росія зараз дуже буде активно концентруватися на виборчих процесах як в Європі, так і в Сполучених Штатах, намагаючись втрутитись, намагаючись досягнути якнайбільшого дисбалансу і в межах Європейського Союзу всередині. Ми бачимо, зрештою, як посилили свою риторику різноманітні популісти та ультраправі сили в різних країнах Європейського Союзу, особливо яскраві такі негативні заяви прозвучали у нас останнім часом із Угорщини, із Румунії. Однак це не єдині країни, де Росія присутня у своїх інтересах і намагається, власне, посилити свій вплив. Звичайно, що пишуть у Washington Post про стосунки Росії і Китаю, про можливість створення такого потужного альянсу, який бачить новий світопорядок і де Америці не буде належати лідируюча роль. Однак загалом у загальних рисах нам усе це зрозуміло, що в Росії і Китаю, в Москві і Пекіна є певні спільні інтереси, і вони, власне кажучи, намагаються їх розвивати, хоча не завжди успішно. От, зокрема, оцінка торгових відносин Росії і Китаю та мілітарних за минулий 23-й рік так само наразилася на багато критичних зауважень, як всередині Росії, так і за її межами. Обсяг, власне кажучи, цих торгових оборотів незначно зріс, і там є своя специфіка. Наприклад, Китай експортує на Росію в 2 рази більше автомобілів, на суму в 2 рази більшу, ніж Росія продає газу до Китаю. І це вже теж багато про що говорить. Власне кажучи, Китай використовує Росію як ресурсну базу, як базу для дешевих енергетичних ресурсів нафти і газу, і не більше наразі, не розглядаючи як серйозного, повноцінного, рівного партнера. Однак не про це пишуть у Washington Post. Там, власне кажучи, доволі песимістично намагаються розглядати ситуацію.
ситуацію. І, зрештою, такий погляд теж може бути корисним, навіть гіпертрофуючи, гіперболізуючи деякі ризики. Власне кажучи, можна принаймні змусити політичні еліти Заходу звернути на них увагу, не ігнорувати їх. Ну і якраз пишуть автори The Washington Post про те, що глибокі розбіжності в Вашингтоні, політичні конфлікти, вони Росію зараз посилюють і дають їй шанс у цій війні витримати тиск союзників і, власне кажучи, досягнути принаймні своїх якихось тактичних завдань на найближчий час. Серед союзників Росії, звичайно, називають також Іран і Північну Корею. І за останні 2 дні, за останню добу бачимо обидві ці країни, і Північна Корея і Іран, які є безумовно частиною умовної такої осі зла спільно з Росією, вони, ці країни, проявили себе, власне кажучи, у контексті озброєнь і такої собі присутності у космосі. Хоча це теж уже частина технологічної гонки озброєння. Наприклад, вивід супутників на орбіту – це, звичайно, що посилення обороноздатності, збору розвідданих, можливостей і так далі для певної країни. Отож, Північна Корея останніми днями в своїй пропаганді тішилася запуском нової крилатої ракети. Це новий проект, який ще на стадії розробки перебуває. І цю ракету супроводжував своїм поглядом і ясним в лапках Кім Чен Ін. Спостерігав він і за випробуванням цих ракет, за запусками з підводних човнів, розглянув проект будівництва нового атомного підводного човна. Тобто бачимо, що Північна Корея продовжує, що називається, загрожувати своїм сусідам у регіоні, грати м'язами і показувати, що вони здатні виробляти нове озброєння, зокрема такі крилаті ракети, носії різноманітних боєголовок. Ну а Іран тим часом за минулу добу запустив у космос 3 свої супутники. Там теж відбулися запуски, які стали частиною інформаційного простору пропагандистського в межах Ірану. Там похвалилися, власне кажучи, успішним запуском якраз на носії, на ракетоносії 3 супутників Магда, Кайган-2 і Хатеф-1. Раніше було кілька невдалих спроб запустити, вивести на орбіту ці супутники. Навіть були летальні випадки під час цих запусків. 5 невдалих запусків поспіль пережив Іран, але бачимо, що таки досягнули зараз своєї мети, принаймні так, як вони декларують. 3 супутники в космос було запущено.